Дивись. Бачиш? А ти по моїх слідах підеш. Все, встрягли, так? Да? Ти йдеш? Дуже тяжко. Іду. Я буду помаленьку йти. Небо красиве, ти йдеш, так? Угу. І не провалюється, то тяжко. Віддихну трошки. Дивись, яке сонце. Застряли. Ого, дивись. Тут не можу вилізти. Треба десь туди йти. Отльося. Не дуже коли. Застряла знову, ти поки знімай. Тверде все. О! В ту сторону піду. Ого, ого, дивись. Дивись, покудало. Дивися. Отак. Ми тут виріземо звідси. Ось туди підемо до тропінки. Що тобі? Тут застрянути можна. Ого. І що собі? Ось треба вирізати, бо я на це не вирізати.
щось тут є, дивись. Оце. Ну, ступи на нього. Ось. Ось такий рычажок. Воно його тримати. Дивись. Тут і ёлочка. Я її зламала. Тут ёлочка. А я її зламала. Чи нічого? Потягнула і зламала, лучше не тягнути. Десятку. Я ёлочку зламала, ну нічого. Пошла. Таке сонечко. Тут снігоход проїхав і така вийшла дорожка. І тут таке сонечко, так хорошо, а мороз почти мінус 30. Ну, в день трошки тепліше на сонечку. 28, 27, а вночі 35, навіть 36. Ой, як тут красиво. Сніжок скрипить, тому що почти 30 морозу. Ой, я вгрузла тут. Тут не дуже втоптано показується. Йшла, думала, тут втоптано. І вгрузла. Ой. Ось така тропінка.
Ой, не спіши. Ой. Ой, як оцей жок скрипить. Яка красота. По цій тропінці так скрипить. Може по цій підеш? Вже трошки не так. Дякую. Тут можна вгрузнути ще. Ой, вгрузаю. Ой, я кожен раз вгрузаю. Яка красота тут. Сніжок так блистить на сонечку. Ой, якийсь сверкає сніжок красиво, як паєтки. Не знаю, видно чи ні. Ти більше снігу набери.